Соціально відповідальний бізнес – опора сучасного суспільства, бо має ресурси, інноваційні можливості. Така тенденція спостерігається і під час світової пандемії ковіду. Скажімо, компанія БЕКО «Україна» передала 4 апарати ШВЛ для українських лікарень. 3 апарати ми передаємо в Івано-Франківську область. Втім, ми також розуміємо, що є пацієнти, які потребують допомоги незалежно від епідемії. Це, зокрема, новонароджені з відхиленнями дихальної та серцево-судинної систем і потребують моментального підключення доживлення киснем. Тому один апарат ми вирішили передати в міську лікарню в Броварах у реанімаційне відділення для новонароджених. Українські медики, звісно, вдячні за допомогу. У нас було по 7-8 хворих на ШВЛ одночасно, і без апаратури тяжко, неможливо їх вилікувати, розумієш. Сподіваюся, що цей подарунок допоможе врятувати одне життя. Ми дуже дякуємо компанії, яка сьогодні презентувала і подарувала нам апарат ШВЛ для новонароджених недоношених діточок. Людство дедалі більше починає розуміти, що будь-яку загрозу можна подолати спільно, вважають у компанії БЕКО «Україна». І ситуація з COVID-19 не виняток.